З підвалів перебралися до квартир. Село Велика Костромка, що межує з Херсонщиною, півроку потерпало від ворожих обстрілів практично щодня. Місцеві боялися вийти на власне подвір'я і вдень, і вночі, бо в будь-який момент окупанти могли відкрити вогонь. Український контрнаступ на Херсонському напрямку посунув російську армію далі від кордону з Криворізьким районом. І люди трішки видихнули, хоча агресор продовжує тероризувати мирне населення. Днями вгатили зі ствольної артилерії по прикордонних територіях Зеленодольського громади, внаслідок чого осколкове поранення грудної клітини отримала літня жінка. Як живуть під ворожим вогнем ті, хто залишився у Великій Костромці, далі у сюжеті. Ситуація в нашому селі Велика Костромка трішки вже стабілізується, вона трішки спокійна, але все одно нам не треба розслаблятися. Це пані Ольга, жінка староста села Велика Костромка Зеленодольської громади, розповідає, село з березня під постійними ворожими атаками. Я не можу виїхати, я не можу залишити людей один на один з цією ситуацією. Я повинна залишатися тут, повинна їх підтримувати. Живу, як і всі. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні. Але ось тиждень уже якби спимо в квартирі. Щодня росіяни гасять по мирному населенню з важкої артилерії, перетворюючи село на суцільні руїни. Так тепер виглядає чи не кожен будинок Великої Костромки. А ця купа будівельного брухту колись була сільгоспідприємством. Підприємство повністю зруйновано, а воно давало прибуток, давало врожаї і збагачувало нашу державу. І дивлячись на це, ми тільки що приїжджали і бачили, що вже є посіви рапса, які вже посходили. Сільгоспвиробники продовжують посівну кампанію пшениці, ячменю. До 24 лютого у населеному пункті проживало майже 2000 місцевих жителів. Нині майже в половину менше. Інші евакуювалися до більш безпечних місць. Людям, які залишилися у Великій Костромці, допомагають і влада, і волонтери. Привозять гуманітарку, виплачують соцдопомогу. Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми. І навіть у нас є троє дітей віком до року. Всі категорії населення отримують допомогу. На сьогодні дітки до трьохрічного віку забезпечені продуктовими наборами, засобами гігієни. 15 кілометрів – стільки від Великої Костромки до найближчого населеного пункту Херсонщини – Високопілля. Контрнаступ Збройних сил України відсунув ворога від Криворіжжя, тому нині тут трішки спокійніше. Нема обстрілів з градів, є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли, а руйнівні відсутні. У військовій адміністрації кажуть, вже працюють над планом відбудови села. Правда, скільки на це знадобиться грошей та часу, поки не уточнюють. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».